Про актуальні теми з питань нерухомості та новації ми обговорили в нашій студії з експертом, директором агентства нерухомості «Альянс» Анною Жердєвою. Кількість покупців набагато збільшилась. А що це за покупці? Це ті покупці, які під час пандемії минулого року сиділи налякані, ну, як майже і весь народ, і не змогли свої кошти вкласти в нерухомість, то сьогодні вони більш активні. І те, що планували купити в минулому році, вони зараз активно купують. Тому ми сьогодні маємо більше покупців, ніж нерухомості. Пані Анна конкретизувала усі моменти щодо нового закону, чому зростатимуть ціни на квартири, про нові умови продажу нерухомості і що робити, аби уникнути неприємних ситуацій під час придбання квартир. Наробив дуже великого галасу новий законопроект 5600 стосовно нерухомості, але він війде в дію лише з 1 січня 2022 року. Він також сприяє підвищенню цін на нерухомість. Згідно цього закону планується введення податку в розміром 20% при купівлі квартир в новобудовах. Це стосується також і вторинного ринку. З січня 2022 року кожен власник, кожен продавець, який буде на протязі одного року продавати другу свою або кожну наступну нерухомість, то повинен буде сплатити при другому продажі податок додатковий розміром 18% плюс 1,5% воєнного збору. Традиційно телеканал запрошує фахівців різних галузей, аби порушити хвилюючі питання різних сфер життя. Докладніше про ці та інші теми у програмі «Актуально» на телеканалі «Твій плюс».